Акції, подарунки, розіграші, знижки на улюблені товари та цікава фотозона. У супермаркеті «Алма» в Ужгороді організували справжній «Октоберфест» по-закарпатськи. Організатори кажуть, карантин вніс багато корективів у життя місцевих. Люди не мають змоги відправитися на відпочинок і змушені постійно економити. Тож таким чином вирішили порадувати своїх клієнтів. Ми цінуємо наших споживачів, які є справжніми цінителями німецького, чеського та інших іноземних пив. Цього року, у зв'язку з ситуацією пандемії COVID-19, любителі пива не мають можливості відвідати справжній фестиваль «Октоберфест» в Німеччині. Тому ми вирішили створити своє міні-свято «Октоберфесту» у нас в мережі. Відвідувачі супермаркету кажуть, пиво в «Алмі» купують досить часто, тож такі акції неабияк зраділи. Я дуже полюбляю пиво. Тут гарний асортимент, завжди низька ціна, завжди є акція. Приємно, що в них і холодне завжди пиво є, все, весь асортимент і дешевий, і дорогий, і на різний смак. За словами пана Олександра, хоч пиво не вживає, однак ідея акції йому подобається. Заходячи у магазин, одразу піднімається настрій. А для любителів хмільного напою – це взагалі справжнє свято. Сама по собі ідея непогана, для тих, хто любить пиво, напевно, дуже добре. Як на мене, ну, я не дуже люблю пиво, тому, ну, але все одно добре. В принципі, нам входить досить великий асортимент. Да. Ну, опять же, так як я не поціновувач, напевно, пива, тому я не так сильно звертаю увагу на те. Співвласник мережі супермаркетів «Алма» каже, окрім знижених цін на весь асортимент пива, зараз тут можна знайти безліч улюблених товарів за акційними пропозиціями. Також для відвідувачів підготували багато подарунків та розіграшів. Також наш можна знайти багато інших цікавих товарів, супутніх до даної тематики. В рамках цього заходу також діє розіграш призів.